Слов'янський курорт – візитівка Слов'янську. Недарма ще Чехов порівнював місто із Гоголівським Миргородом. Санаторій Слов'янський по праву можна назвати серцем Слов'курорту. Більш ніж за сторічну славетну історію, тисячі людей, що лікувались у санаторії, знов знайшли щастя ходити. Сюди приїжджали на візках, а виходили самотужки. Так було до початку бойових дій. Майже півроку робота закладу була паралізована. І от єдина в Україні оздоровниця для людей з обмеженими можливостями відкрила свої двері. У найближчий час заїде понад 200 пацієнтів. Сьогодні заїхали перші посетителі. Чесно говоря, вони об'їжджають всю територію. Вони не вірять своїм очам, що це можливо. Цей санаторій як другий дім. Наконець-то люди знову зможуть лечиться, оздоравливать себя. Нужное дело люди сделали. Спасибо тем людям, которые открыли санаторий. Волнительно, тревожно. Говорят, что вот, когда вот, ну, бомбили, война была, это, тут все было очень все запущено. Вибиті вікна та двері, зруйнована лабораторія, вивезене майно на суму понад 600 тисяч гривень. Зовсім недавно так виглядав санаторій Слов'янський. Після бойових дій тут проживали військовослужбовці. Відкриття санаторію стало справжнім святом не тільки для відвідувачів. Співробітників теж переповнюють емоції. Мы все хотим работать. И очень рады, что к нам приезжают отдыхать. Мы очень рады, к нам уже можно ехать. У нас уже все хорошо. Мы еле этого дождались, что мы наконец-то открылись. Вся жизнь моя здесь прошла. Знаете, как это мне, когда вот сидели дома без работы, а инвалиды, их же только прибавляется. Тепер пацієнти зможуть оздоровлюватися в комфортних умовах. Наразі санаторій надає весь пакет послуг. Санаторій предложить пацієнту все, що как бы, і до цього було. Все, абсолютно. Все це грязелечення, це водолечення, це всі фізпроцедури. Все, що не отримали, будуть отримати. Ми все встановили. Екс-мер Слов'янська Анатолій Левіт вважає, що реабілітація українських військовослужбовців повинна проходити саме у санаторії Слов'янський. Я сподіваюся, що все-таки тут наша страна організує сьогодні і реабілітацію наших воїнів, які сьогодні були ранені. І от тут лучшого місця в Україні, ніж Слов'янський курорт, для відновлення, для реабілітації нет і бути не може. Звісно, події відкриття передували зусилля небайдужих. Тривалий час у санаторії проживали військовослужбовці. Голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод і Наталія Королевська сприяли тому, щоб санаторій був саме санаторієм. Тепер військових перевели. Стоило это неимоверных усилий, потому что, найдя сперва партнеров, соратников, людей понимающих, которые приняли самое активное участие, это Наталья Юрьевна Королевская, это Юрий Васильевич Солод, это генеральный директор Сергей Александрович, которые мы прошли все инстанции, все министерства, администрацию президента, где нас мы только не были, сотни писем написали. Наша задача была, чтобы все-таки солдати перейшли в другий санаторій, цю здравницю освободили. Особую благодарность хочется выразить тем людям, которые как бы непосредственно приняли участие в восстановлении нашего курорта. Это Королевская Наталья Юрьевна, вы все работники санатория знаете, сколько она сделала для нас. Юрию Васильевичу Солоду за их огромный вклад в восстановление материальной базы нашего курорта. Громадська організація Юрія Солода «Дорога життя» значно посприяла у відновленні матеріальної бази санаторію. Новенький пантус від «Дороги життя» вже перевірила перша пацієнтка. Любов Моєсеєва, перерізавши стрічку, відкрила нову сторінку в історії санаторію. Які впечатлення у вас? Хороші,